«Запоріжсталь» працює, а отже допомагає країні наближати перемогу. Робітники цеху гарячої прокатки комбінату, як і зазвичай, на робочих місцях зустрічають 85-ту річницю з дня створення підрозділу. Про особливості своєї праці металурги можуть розповідати годинами. «Все, що видалено Мартини, грубо говоря, в слідках після ЦПС, прийшло вже в наш цех, і наш цех вже обезпечив весь комбінат качественной заготовкой. Соответственно, рулонами. Также у нас в цехе производятся пачки листовые, упаковку для внутренних нужд и упаковку для других цехов тоже мы одружаем». Робота для запоріжсталівців завжди була точкою опори та ознакою стабільності. А надто це стало важливим під час повномасштабної війни. «В связи с увеличением производства отгрузки увеличилась и нагрузка на каждого человека. Люди у нас, получается, чувствуют сплоченность между собой и понимают, что чем дружнее коллектив будет, тем быстрее настанет победа». Таку ж думку поділяє і Микола Ткаченко. Певний час він виконував бойові завдання на фронті, тепер знову повернувся до роботи у колектив, який давно став рідним. «Це велика сім'я. Кожна людина – професіонал, яка знаходиться на своєму місці». Нині мета працівника цеху гарячої прокатки – поступово будувати кар'єру, адже для цього на підприємстві створені усі умови. «Обрана професія менеджмент організації, щоб продовжити вже як руководити на цьому підприємстві». Саме за такими молодими та активними фахівцями і є майбутнє, впевнені на комбінаті «Запоріжсталь».